Всім привіт, друзі! І це канал Game Life. І ми повертаємося. Будемо проходити нашу гру Final Fantasy XVI. Тож, у нас був попередній випуск дуже потужний. Ми зустріли Одіна. Да, це була жесть. Коротше, Джил потрапила в полон. Повний капздець. І Одін, він такий потужний, що я просто в шоці. Коротше, друзі, до чого я все веду, да? Зараз ми швидесенько пробіжимося по нашому містечку, подивимося, що ми можемо скрафтити, да? Що ми можемо закрафтити? Щось у нас з'явилося чи ні? Ну, дивіться, по мечам нічого взагалі нема. А ні, бачите, є зелений меч. 285, а в мене 270. Ну, да. Він потужніше. О, ніфіга себе, зелений в мене. Це його є. 74,23. А тут 78,23. Теж потужніше. 79,25. 97. Ну тут, то я поки не можу, да, зібрати. Окей, reinforcement. Так, я це навіть можу поліпшити. Да, це можу поліпшити. І зелений меч можу, да, зробити собі. Так, ну добре, окей. Ну все, тоді давайте ми зробимо собі зелений меч. Давайте ми зробимо еквіп, да. Він тому що краще, ніж наш. Так, тут зробимо 79,25, правильно? Так. 79,25. Давайте це ми зробимо. І давайте це ми зробимо. Так, а reinforcement що я можу? Так, стоп. Меч. Спочатку давайте підемо до меча. Runblade 1 плюс 1. Runblade, да, от давайте це ми зробимо. Так, тепер ми підемо сюди. Також так. Супер. І це. Все. Слухайте, може ми і так зможемо дракона нашого перемогти? Не знаю, звісно. Let me tell you a story, Clive. All right. Them rumours wet legs were spreading. Might be they weren't just tales plucked out of thin air. You see, there were a time when I weren't too particular about who I sold steel to, so long as they paid me the right price. Some women lust after blood, others after flesh, but me, I were always one for gold. And to satisfy that lust, I sold to opposing armies, stabbed my every client in the back, made myself the most hated woman in the twins. But then one day I met a man who made me a different kind of offer. Said he'd give me access to a realm-wide community of like-minded individuals in constant need of steel and sundries. On the condition I sold to him and his alone. Was that the first time you met Sid? Aye. And I fell right into his damn trap. He was true to his word, so I ended up being true to mine. And I soon started making the best profits I've seen since taking up the trade. And all without aiding or abetting any outlaws. Except Sid himself, that is. Told me about his plan to topple the mother crystals, you know. Said that with them gone, the realm would want for all manner of things. An opportunity for the likes of me to mint gil. Why, I reckon an enterprising individual could find himself the richest dam in the twins. And that's when he had me.
I emptied my stores that day and moved into the hideaway proper. And the rest, as they say, is ancient bloody history. A dozen years on, and I'm still not the richest damn. Not for lack of trying, mind. But I can say that I have never been happier. You've all shown me there are some things more precious than gil. That there are. So don't you go messing it all up, or you'll have me to answer to. Прикольна бабулька. Aye, it's a dangerous world out there. Ну, вона нам розповіла просто те, що коли вона була ну, раніше, да, молода, то їй цікавили тільки гроші. Да, і їй було пофіг взагалі, кому вона щось продає, да, і так далі. І головне було, як то кажучи, отримати кошти і все. Але одного разу вона зустріла Сіда, і він змінив її життя. Хоча, наскільки я зрозумів, він її, типу, обдурив трохи, але вона не скаржиться на це. О, нічого собі, прикольно, собачка вже тут, слухає музику. Да, він їй розповів про те, що всі біди через Mother Crystals, якщо їх знищити, то все буде краще. Світ, типу, буде належати їм, образно говоря, і вона стане багата і так далі. Але вона... Джорша. Ага, в мене тут Джорша просто з'явився. Да, ну Джорша, бачите, не можу йому нічого міняти. Правильно? Так, стоп, як міняти? Стоп, як міняти? Change appearance here. А, все, ось так от. О, бачите, у нього є Normal і Ashes Grey. Ну, не знаю навіть, якщо чесно. Він мені більше подобається таким от. Так. Блин, джил. Да, ну в общем, коротше, вона ні про що не шкодує, тому що вона зрозуміла, що є в житті багато, типу, важніші речі, ніж тільки золото і гроші, да? Так, добре, це ми все зробили, давайте підемо. Зараз повиповняємо трохи побічних завдань, да, то там нам їх накидав. Бляха, що знову є елітні моби, та ви ж дістали. Ну, камон, друзі, блін, скільки можна? Ну, дійсно, скільки можна, блін. О, Red Comet. Мисливці табору розповідають про дикого чекобота, який переслідує не лише довколишніх, точніше, місцевих, коротше, але їхні сни, що? Адже він виявляє рідкісну до цього виду лютість і розірвав більше десятка своїх товаришів від шлунку до паху та поласував їхнім м'ясом. Йо-моє, так вже далеко за межою атакування, його треба вбити. Коротше, Чокобота, він трохи з глузду з'їхав і вбиває всіх своїх родичів, я так розумію. Засинкали Даумекія, коротше, ось сюди от нам і треба. Ну, добре. Fancy a look at the list, do you? Here you go. Пам-пам-пам, заходи Empire. Ну да, це Think от you can help? 3 квести, да, які треба виконати, побічні завдання. Back again? Так, ну-ка, давай, What is it картограф, that you покажи wish to мені, know? що тут на взагалі сталося. Та нічого, да, валута, що валут не відійшов, блін. Пам-пам-пам. Да, поки, бачите, тут нічого такого не змінилося. Цікаво, взагалі оця от The Northern Territory, вона якось відкриється нам, чи ні? Free Citizen. Угу. The Ankara, що? The Faction... Ага, The Flagship of a Wood Navy, also known as Black Galleon.
alongside the rogue cavalry. It is the pride of Wалоед. Ну нічого собі, їхній, коротше, корабель. I have the details here. Так, а що тут у нас таке? Ага, от, бачите, intervents. Угу. Worship, Master and Servant, Battle, Enemies. О, слухайте, Thus а я ends згадав. today's Давайте lesson. подивимось, коротше, про чи є в нас в лікарні принц Бахамут. Ми ж його наче врятували, блін. See to my boils if Tyre ain't around, eh? Ніфіга, да, нема, блін. А де Бахамут, до речі? Ну от якось дійсно дивно. Ми його врятували, але ніхто не знає, де він. Так, ну ладно. Ну що, підемо, коротше, тоді по ці побічні What are you завдання. doing? Quick look. Зараз подивимося, що там взагалі відбувається. I'll be taking you all to a storehouse in the Bales. Leave anything you А, don't need а ці behind. все так же, да? Ну, якось фігово. Там вже акашики напали, а ці всі готуються до бек You know what щілдів. you have to do. Clive, I fear that I must bid you farewell. As you know, our time grows short. The Lord Chief Justice's vultures are circling. We must strike now. Before we part, I want you to know that, though I may not always have been your most vocal ally, I trust you, as I trusted your predecessor. Thank you. I appreciate the sentiment, and I understand more than anyone how you feel. But is revenge really the answer? It is the one I found, and it is all that I have lived for since that day. But what of Lostwing? Everything you've built. I built Lostwing to achieve this aim. Once it is done, the village will have served its purpose. My comrades and I are sure of our cause, and we shall fight to the last, come what may. But there are those among us who cannot fight. Children, the elderly, bearers afflicted by the curse. I would place Lostwing in their hands, if I thought it would do them any good. But a village home only to the frail and the infirm is not likely to stay a safe haven for long. And so, Clive, I find myself turning to you once more. Will you take them to your hideaway, that they might live even should Lostwing die? Ну, звісно, пусть приходить. I will. Thank you. I will not have it said that I did not see to the well-being of those who rallied to my cause. The people I speak of have withdrawn to Gotan's Bales, away from danger in case the Black Shields strike. Understood. I'll make sure they get to the hideaway safely. Then the last of my preparations are complete. Fare you well, Clive, and may Griga guide us, all of us. Ну, цей, коротше, хоче помститися своїм опонентам. Ми пам'ятаєте, ми виповняли його побічне завдання To і. Gotan's Bales then, and quickly, before anyone else finds them. І в нього якісь там свої щита з імперією, рахунки, да. Якісь свої рахунки з імперією. Він там служив якомусь там генералу чи комусь там, я вже не пам'ятаю, якщо чесно, і він його предав, да. І майже не вбив, щось типу такого, начебто. І саме він зробив цей Лоствінг, так, і він тут тренував людей саме до цього дня, щоб помститися. Іначе вони зараз будуть нападати на імперію. Це цікаво, якщо чесно. Імперію я не люблю. Да. Сказав саме люблю, тому що я кохаю якось, це. Хоча фіг його знає, як це правильно сказати. Коротше, мені імперія не. Вони якось. Вони петушари, вони ж байерів вбивають просто так, використовують їх як якихось там
I can walk питомців. from here. Так що таке от. Everyone, А ми зараз Quinten has допоможемо, asked that you да? come with me. You Їх can no longer guarantee your protection, but I can. There's a safe place I can take you to. If that's what the master thinks best. прикольно. Sid, none of us would be standing here today if it weren't for Master Quinten. We owe him our lives. So we ain't about to start telling him what he should do with his. If he's saying we ain't safe in Lostwing no more, it's 'cause he ain't coming back. And if that's what has to happen, then so be it. I only hope he can see this through to the end. That we get to see justice done. I hope so too. Oi! You lot! Where's everyone else? They ain't already left, have they? They've gone with Master Quinten. Fuck! Fuck! Що ти проспав, друже? What's wrong? I've just come from the Justice's manor. We have to get Quinten to call off the attack. It ain't just the Black Shields protecting the place. He's got a guard dog and all. A fucking monster. They don't stand a chance against that thing. If I don't get the message to them, they're all gonna fucking die. Ніфіга собі, там, коротше, імперія We can't let this приготувалася happen. до його нападу. Sid! Don't worry about us. You've got to catch up with him. We can't let Quinten die before that bastard does. All right. I'll do what I can. Where is this manor? It's way over to the east, through the woods. Heaven Hall, he calls it. Promise us, Sid. Promise us you'll do what you can. Та, звісно, не турбуйся, друже. Зробимо все, що можемо тільки зробити. А ви давайте повертайтеся, ну, точніше, йдіть до моєї, до мого хайдвея. Ну-ка, Того, іди сюди, друже. Молодець, друже. Красавчик. Так, все. Коротше. Це, я так розумію, був, як правильно сказати, розвідка, да? Розвідчик. Я вибачаюсь, якщо я, да, деякі слова використовую російською, тому що я, бачите, ще не дуже, ну, не на 100%, да, можу прямо так спілкуватися українською. Коротше, так ось. І він сказав, що там їх зустрічають, що імперія приготувалася до атаки, да, нашого Квінтена, і що їх там зустрічають якісь монстри прямо. Ніфіга себе, хто це такий, блін? Дивися, ну-ка секундочку, хто це такий, блін? Я не пам'ятаю такого. Матадок. Ніфіга собі. А ну-ка зараз. Зараз. Так. Ух ти, блін. Ай, зараза. О, красава. Ну добре, так, ладно, це таке, просто раді, ну, цікаво було подивитися, що це за тварюка така. Come on. Так що, підемо подивимось, що там за монстри такі, що вони там приготували, да? Для наших союзників. Так, куди там мені треба йти? Сюди, да? Ай, давай. Опа, нічого собі. Дивіться, чокоботи. Так розумію, це вони, да? Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам.
Ну, до речі, це дуже цікаве побічне завдання, Don't tell да, me I'm too з late. Квінтеном. О, блін, надіюсь, сподіваюсь, ми не пізно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. О, You блін. deserve a rest. Що? Так. Камон, це наші? Блін, це наші. Офігеть. Ё-моё. Quentin, are you all right? No. But I am alive. Стоп. Тобто ти пішов в битву, да? І ти, бляха, нічого не одягнув, ніякої броні? Що за херня, блін? Камон. Ти в цьому пішов в битву? Де твій меч, бляха? Which is more than I can say for my comrades. They followed me without question all the way here. And they died. For nothing. This must be the guard dog. Камон. Квінтен. І, бляха, в Квінтені I'll даже hold it off. царапини You нема, go. блін. But Your comrades didn't die for nothing. They died for you. Don't let their sacrifice be in vain. I won't. Come on then. You're no guard dog. Давай. It's a Зараз rabid beast that needs to be put down. кошечку замочимо. Так. Непогано, да, наче? Ну, якщо чесно, то да, вона така, блин, потужна. Ну, я маю на увазі, да, якщо там до звичайних бійців, або навіть до звичайних байерів, то вона потужна. Так. Ну все. Кішечки нема. Я так розумію, він там пішов на розборки, да, там з главарем. If only we'd arrived earlier. Ну да, фігово, щоб він там всіх вбили, це, звісно, жах. Is it over? It is. He wept and begged for mercy. О, ну невже ж це ви нарисували кров, да? Блин, просто герой, блин, прямо голими руками, блин, все це зробив. Ого, and I cut him from ear to ear. Йо-моє, та ти, блин, жесть. Вуха And відрізав. I cut him from ear to ear. Just as I dreamed of doing all these Це все мається на years. увазі кусочок за All my кусочком. plans. Building a haven in Lostwing. Freeing bearers from their chains and recruiting them to my cause. It was all for this. But what is this? Justice. My faithful comrades. All those lives lost. So that I might take another. Quentin. Master Quinton! Oh, thank Grieger you're safe. You're alive. And so are you. I'm so sorry. I tried to warn you about that thing. And I hate to say it, but there's more bad news. It's Lostwing. It's been flooded. What? Захвачений, типу. Острів захопили.
Ці знищили, зруйнували. О, заражен, ніфіга собі. Акашиками. Lost wing. My lost wing. And look who's here. They must have stolen in after we left, just before the flood struck. What if there are still people in there? Don't be a fool. Ого. Damn it. Ну, це таке цікаве, якщо чесно, побічне завдання. Quinten's not going to last long in there. Come on, Torgal. We need to make this quick. Весь заказчик врачу. Так. Давай, кінець. Кінець. Та ладно вам, що дійсно, блін. І вперед. Якраз. Ну, камон! Что-то вот на далеко, на дальнее расстояние, на далекій відстані він якось не дуже. Ну все, да? Так, окей, йдемо тепер шукати. Що там, хтось ще залишився, не розумію. Чому бій не... Там ще хтось ще? Ну-ка зараз, секундочку. Так. Ох ти, йомою, скільки вас тут багато, жесть. Як взагалі, от, я чомусь, якщо чесно, не зрозумів, як от це от трапляється, що зараження, да? Ну, бачите, тут навіть імперія сама заразилась, тобто, ну, це не вони, да, це робили. Це, я так розумію, каст ультими, да, оцей от. Опа, прикольно. Бам! Во, бачите, воно якось на мобах дивно... А, ні, не дивно. Просто якось фігово видно, да, що там життя в нього менше становиться. Так, ну це жесть. Да, офігеть, ну ми все, ми втратили Лоствінг. А ось цікаво, якщо б я не проходив це побічне завдання, то Лоствінг би так і залишився би, і Квінтен був би живий. Офігеть, і Варані де? Thank the founder. He hasn't turned. I'm going to get you out of here. А ні, він просто так розуміє, що коли ти заходиш в цей, ну, цю фігню, да, то ти оборачуєшся, да, в них. Але він, слава Богу, що не встиг обернутися. Перетворитися, точніше, да, в Акашика. Welcome back to the land of the living. Is Lostwing? The flood has filled the valley. I see. Then all is at an end. A strange way to achieve one's life's ambition. No, Master Quinten. Save your strength. Why?
All that I strove for is gone. Only emptiness remains. I have nothing left to live for. What the heck are you on about? You've got us, ain't you? Don't try telling me you only freed us so you could get revenge. We're more than that to you, and we all know it. I thought you weren't coming back. But I prayed, and you did. There's got to be a reason for that, right? Can't we just go back to how it was? You know, you looking after us all. Your work ain't over yet, Master Quinten. We believed that you were the right man to lead us, and we still do. Your village may be lost, but it seems your people aren't, so long as you remain to guide them. But why? After what why would anyone follow me? 'Cause we're family, aren't we? Family? Yeah, and all our comrades who went with you, they felt the same. Lostwing weren't just a village. It was all of us. It was. And as long as we're still here, it is too. We can start again. Build a new Lost Wing. Right here in the Bales. Мовчить просто, молодець. A fresh start. One life ends, and another begins. Why just a village? We could build towns. A nation, even. What's to stop us? That's the Master Quinten we know. Please. I am nobody's master. Quinten will suffice. After all, we are family. Ну, якось, якщо чесно, не вистачає трохи емоцій на цих второстепенних персонажей. Вони трохи дерев'яні. Permit me to withdraw my request. I will no longer be needing your help in looking after my people. I'll pretend you never asked. Вже, But you бачите, must be змінив rewarded одяг. for your efforts on our behalf. You saved my life twice over. And more besides. A bottle or two of your finest red will suffice. Of course. Nothing but the best. And I have a feeling that this year's vintage will be the finest yet. If you don't mind waiting, that is. I look forward to it. Ну, цікавий, якщо чесно, квест. Да. Як я казав, що трохи в них якісь дерев'яні емоції. Да. А так, в цілому, то, ну, цікавий, дійсно, такий, знаєте, сюжет. Дійсно цікавий сюжет. І виходить, що Lost Wing втрачено. Але вони, типу, будують новий Lost Wing. Але цікаво, якщо ми туди підемо. Там, типу, будуть акашики. Зараз просто цікаво, ви знаєте, от як вони обернули. Обкрутили. От Lost Wing. Да. Угу. Тобто, бачите, телепортація все ще є. Правильно. Тобто гуляти ми тут можемо. І акашиків нема. Ну, окей, ладно. Допустим. Да. Допустим. І бачите, не з'явилося ніякої там телепортації в їхній нову нове село. Давайте підемо далі виконувати, да, побічні завдання. Марта Рест. Що там вона хоче? Speak with Otto. Ага, ні, Otto то другое. Це головне завдання. Давайте підемо до Марти. Так, зараз. Марта, що тобі вже треба? Давай, кажи. Ah, Clive.
Just the man I was hoping to see. Oh? And why is that? You remember how some of Sir Wade's guardians took up residence here after the Akashic attacked? Well, now the rest have come to join him. Seems their barracks in the Lazarus have been lost to an ether flood. Now, I don't mind having a few more brave boys around to keep them animals at bay. I ain't daft after all. But we ain't got nowhere for 'em to bed down. Poor buggers are having to make do with haylofts and chocobo pens. I'd build 'em a new barracks here if I could. But where would I put 'em? There just ain't enough room up here on the rock. Which leaves us in a bit of a pickle. The people we're counting on to keep us safe are living like beggars. I see. And it ain't just that lot. There's bears to think about too. There's been more and more of them turning up lately, coming from all over looking for safe haven. But there's only so many we can shelter with the room we've got. We can't keep cramming more and more people into less and less space. What we need is a new home for our new arrivals. And that's what I was hoping you might help me with. If it ain't too much of a burden, of course. Та ні, звісно. It's no burden. Thank you, Clive. So, where were you thinking of making this new home? Well, I reckon we could do a lot worse than Istpul. Istpul. It's been a long time since I thought about that place. It was a tragedy, what happened. And if any of us could have done anything to stop it, we would have. But what's done is done. And those who lived there wouldn't have wanted the village they loved to be left in ruins. I suppose you're right. The blight might be pressing in, but I reckon it's got a good few years left in it yet. There's just one problem. A band of cutthroats have made it their den, and they don't seem like they'll be moving on in a hurry. Nasty bastards they are too. I've lost some good men to their raids. Would have sent someone to clear 'em out sooner, if my boys didn't already have their hands full fending off the Akashic. But now we've got a few more guardians of the flame to call on. I reckon it's time we made our move. What do you say? Fancy leading a raiding party? I do. Istpul was once home to people I loved. I won't have bandits sully those memories. I'll gladly drive them out of there. And I know the men will gladly follow you. I've already shared a few thoughts with Sir Wade about how we might be able to win the place back. And I dare say he's got some ideas of his own too. Why don't you go and talk to him? Of course. Ну, коротше, прикольно, цікава місія. К ним же ж прийшли ці воїни Розарії, да, Сірвейда, і вона каже, що в них нема місця, в неї нема місця, щоб барак построїти, да, для них. Да, але є місце в Істпулі. Але Істпул захопили бандити, і от треба зробити рейд і відбити це місто. Да. So Wade, it's good to see you well. And you, Lord Rosfield. And you. I spoke with Martha. She tells me you have plans to free Istpul and make it your own. That's right, though it was mostly her idea. I rather fear my men have been treading on her toes somewhat since joining us, not to mention each other's. And then there are the bearers, men and women who found the courage to flee their masters and sought refuge here. We need somewhere to settle them, and I can think of worse places than Istpul. As can I. Which is why I agreed to help you win it back. That's very kind of you. I'd be most grateful if you would. With you beside us, we shall soon send that rabble of rogues running for the hills. So, what can you tell me? That thankfully there aren't too many of them. Fewer than a dozen at our last count. And rather less, thankfully, the road that leads there will more than likely still be crawling with Akashic. A small force would suffice to clear the village, but if the Akashic were to follow them in, that force could end up trapped between a rock and a very hard place indeed. I'll head into Istpul and deal with the bandits. You and the Guardians can stay outside the village and fend off any Akashic who come too close. Make sure I'm not taken unawares. I can't ask you to bear all that risk yourself, my lord. The Akashic are the bigger risk. I can handle a few bandits. Well, if you're sure, I shall summon my men at once. Shall I wait for you here? No need, my lord. You go on ahead. We'll be with you before long. All right. I'll meet you at Istpul then.
We shall see you there. And may victory await our coming. Єдине, що я не розумію, що там ж кругом акашики, да, а вони зараз розділяються. Чи вони хочуть повністю переїхати в Істпул? От це не розумію. Наче вони повністю переїжджати в Істпул не будуть. Да. Наче вони повністю переїжджати в Істпул не будуть, а так от розділяти сили на два міста також, ну, в час, коли кругом акашики, також, знаєте, якось таке собі. Така собі ідея. Reduce satellite cooldown time. Take care out there, eh? Ну, такое. Так, ну давайте підемо, ми не будемо, як то кажучи, пішки бігати, правильно? А підемо одразу на бандитів. А Істпул захопили бандити, да, розбійники. Так що зараз ми їх швидесенько прикриємо, да. Курви гребані. You think you can just walk in here? Да. Коротше, ми розбираємося з бандитами, а ребята з акашиками. Чи вони там оберігають місто, чи що, блін. Or face the consequences. Так, капець, блін, просто фігня. Ну зараз це, певно, буде якесь таке греміло, да? Or maybe not. А що це таке, блін? What's that thing doing here? А що це ти так робиш, блін? It goes to. Щось я не розумію, що ти тут робиш, блін, з розбійниками. Так. Ух ти, йо-моє, ніфіга собі, да, непогано. На тобі, курва. Да, слухайте, це типу як навіть елітний моб, блін. Так. Так, не попав. Так, щас він... Ах ти курва, блин. Дивися, що він робить, блин, а? Та ладно, ти ще живий? Any more surprises? Все, місце вільне. I'll take that as a no. Bravo. A magnificent display, my lord. You were watching. I thought you were keeping an eye out for a Akashic. We were. Put down more than a few on the road, then arrived just in time to see you slay that... whatever it was. Let's hope it was the last of its kind. Though I expect you and the Guardians will be up to the challenge should another appear. I would hope so, my lord. Your men will be bringing the bearers who'll be living here, I assume. It might be best to send word for them to come right away. Before any other unsavory characters move in. Of course. I'll send orders for them to depart immediately. О, Leave це it with me, прикольно. my lord. Це прикольно. Якщо типу місто зараз преобразиться, знаєте, і тут будуть знову жити люди і так далі, це дійсно круто. Крута тема. Home. Without masters. No. We're the masters now. Our lives are our own at last. That's all of them. And not a single Akashic in sight. Now to begin the important work of rebuilding the place. It won't be easy. Especially not after 5 years of beasts and blackguards having their wicked way with the place. The masonry might still be sturdy enough, but half the beams are rotted. Those that weren't lost in the fire or burned by the bandits, that is. It'll take a bit of elbow grease, but we'll see Istpul rise again. Just you wait. So wait. Lady Hannah is buried here. If you don't mind.
I'd like Oscar to join the rebuilding efforts. He should be a part of this. Of course. I couldn't agree more. I'll let Martha know that everyone arrived safely. If you need anything more, you have only to send a Stolas. And we will, my lord. Safe travels. Прикольно, Eastpool's in прикольно. safe hands. Time to go and tell Martha the good news. Коротше, все, ми звільнили Істпул, тут прийшли сюди, вони покликали беєрів, які жили тут раніше, да? І місце буде процвітати, вони будуть його відбудовувати. І ми зараз підемо до Марти, скажемо їй, що все добре. Ну, прикольно, цікаве завдання. Мені взагалі подобається щось тут взагалі відбудовувати. І треба, цікаво, як там потім буде все проходити, так? Потім ми ще прийдемо в Істпул і подивимося, як там все змінилося через деякий час. There you are. All went well then. Sir Wade told me you got rid of the bandits while his lot kept an eye out. Nicely done. And what's all this about some shape-shifting nightmare showing up? On second thoughts, don't tell me. It'll only give me nightmares of my own. What matters is you did it. And now we can build our new village. I suppose it will be. What will you call it? What else? Istpul. Sir Wade said it best. There's plenty bad happened to that place, but that don't undo the good that happened there. No need to throw the baby out with the bathwater. Did Wade say that? Well, something along those lines. Anyway, the poor souls might have made it to Istpul, but their work ain't done yet. So the way I see it, neither is mine. If it's food or lumber or strong backs they need, the rest is ready to provide it. Thank you, Martha. No, thank you. You didn't have to help us. I wanted to. Ну все, супер. Да, вона сказала, що вони так і залишать назву Істпул. Да, це не важливо, що там було погано. Ну, якісь там погані асоціації, які у людей залишилися, але є також і багато добрих асоціацій, тож назву міняти вони не будуть. І вони зараз передадуть Істпул всю провізію, все, що потрібно тільки для відбудови міста. І, до речі, пам'ятаєте, нам там дали якогось воїна, якого ми хотіли, точніше, повинні були обучати. Це він якось пов'язаний з родом. Пам'ятаєте, там у нашого батька був лорд-командуючий, да? І в Істпулі жила його жінка. Вот. А цей пареньок, він якось з ними зав'язаний, якось там син сестри, чи син брата цього командуючого, щось типу такого. Ну, коротше, прикольно. Прикольно. Ну тут поки нічого, там не змінилося, якщо ми зараз туди прийдемо. Ну, давайте подивимося. Так. Ну, поки що ні. Ні, поки нічого не змінилося, все поки так статично. Да. І Сірвей також там і стоїть, на горі. А ну-ка, зараз, секундочку. А ні, Сірвейда тут вже нема. А де Сірвей, до речі? Ось він. Він вже змінив своє розташування. This was the Murdoch residence. We'll see your home restored, Lord Commander. Во, бачите? Да, це житло було, нашого лорда-командуючого взагалі. Розарії. І вони його відбудують. Коротше, прикольно, ладно. Все добре. Да, ідемо, далі. Ідемо далі. І в нас Далмакійська республіка. What's happened? Да, це от ринок. Брат, сестра, що вони там від нас хочуть? Clive, your timing is impeccable. It just so happens that right at this very moment, we're in need of someone with your talents. And what talents would those be? Why, your fearlessness and your skill with a blade.
I'm listening. Well, as I'm sure you're aware, when these dark skies swept over the Republic, so too did a wave of chaos and confusion. Randalar has been particularly badly affected. Many of the capital's bearers have lost their masters, or taken the opportunity to flee them. None remain free for long, of course. Most find themselves under the protection of the Fist before they get far. But the army too is in disarray, and finds itself unable to provide for its new charges, which means it has been looking to sell. And you've been looking to buy, to make sure these masterless bearers remain that way. Precisely. It's the perfect opportunity to free dozens more, and for an attractive price, no less. So where does my skill with a blade come in? Though we may have the funds to buy these bearers, we have nowhere to house them. So we've been searching for a place where they can be resettled. Somewhere far from the prying eyes of those who would see them enslaved once more. And we believe we have found one. Cashlock. A small hamlet hidden in a canyon. The place was abandoned a long time ago, but when the men moved out, the beasts moved in. And so we seek the aid of a fearless swordsman to encourage them to look elsewhere. You'll help, won't you? Так, друзі, я вибачаюся, трохи відвікся, як то кажучи, да? Відволікли мене. Так, я не дуже зрозумів, так, ну, теж так як я вже не дуже зовсім зрозумів, що там відбувається. Та боже ж ти мій харе вже, як ти кажеш, ще базарити. З того, що я там краєм ухом послухав, це те, що якесь животне чи що, блін. Там, от, да? Так. До речі, Демократська Республіка, де це ми? Каревен-Антрет. Слухайте, а не там той от петушара, елітний моб знаходиться? Ну-ка, зараз подивимося. Так. Let's go. Run like the wind. Давайте вперед. До речі, 40-й уровень вже, блін. Скільки в мене там тих самих талантів? 3000 в мене вже є. Йо-моє, 6000, 5000, 4000. Непогано. Фігово, що я, знаєте що? Що я домінант цього, як його, Ефріт. Да, і в мене так мало талантів від Ефріта. І вони якісь взагалі трохи вкінчені. А, так камон, ми ж це вже проходили. Ми, блін, їх самі просто так вбивали. Коли пам'ятаєте, ми шукали. Ну, коротше, понятно. Та тихо, блін. Ось так от я хотів, да, зробити. На тобі, курва. Та йомо, ти ще не здох? Так, а що мені треба? Давай, зараз. Ого, та ти що? Дивіться, там ще причуди. Так, ну ви дістали, камон, друзі. Хто там ще? Так. Боже ж ти мій, якісь там ще птиці, блін. Так, ладно, давай. Так, де там? Так, птиця.
Ну все. Давайте ми зараз, да. Треба було, напевно. Та, блін, камон, їх тут залишилось двоє, блін. Буду ще ждати 3 години, поки мене там застакується. Ой, вибачаюсь. That's all of them. Come on, Toggle. Let's head back to Boklad. Ну, коротше, да, зрозумів. Так, одну секундочку. Да, все, я тут. А то в мене вже майже годину записував, а PlayStation ж не може більше години записувати, то треба було ще разочок поставити на запис. Так, давайте підемо, знаєте куди? Давайте підемо сюди, тому що в мене таке враження, що там ця петушара, новий моб ранга А. Зараз перевіримо. Тут не так довго, якщо чесно, до нього йти. Фігово, що не можу. А, ні, те можу. Come on. Fly, Ambrosia. Да, тому що тут всякі цілі петушари, я не хочу їх бити, витрачати на це час. Так, давайте зараз перевіримо, чи там є той чокобот ранга А, який трохи з'їхав з розуму і почав там всіх вбивати. Я не пам'ятаю локацію, яка там була написана, да? На цій дошці. Але це місце просто ідеально для якогось моба елітного. Блін, камон, що ні? Я в шоці. Уявляєте, блін? Ні. Нема. Офігеть. Офігеть. Да, жесть. А де ж там вони казали, блін, він? Тан-тан-тан-тан-тан. Дравост. The Hidden Pass. The Sequel. Блін, треба буде потім піти, знаєте, в дошку. Подивитися. Де цей моб елітний знаходиться, тому що я не пам'ятаю, блін. Something the matter, Theodore? Quiet. Those are our terms. I trust that you will give them your full consideration. I shall. Thank you. Him again. Someone you know? Yes. And, no. But enough about him. How did you fare down in Cashlock? It's done. The village is safe now. You made quick work of it, as always. I should go and let Eloise know. Don't let me keep you. But Clive, don't tell her I was watching her, will you? She'll only get upset. I'll explain everything once you've finished with your report. All right. We'll speak then. Come on. Eloise, I just got back from Cashlock. The village should be safe now. Thank you, Clive. Here, something for your trouble. Well then, now that you have laid the groundwork for our little project, I suppose we'd better finish the job. The first thing we'll need to do is make sure our offer for the bearers is accepted. You're still in negotiations? We are. A trusted colleague has been dealing with the Fist on our behalf, but things have been trickier than we anticipated. I suppose it's to be expected. This is the army we're dealing with. Fighting's what they do. But we shall emerge victorious in the end. Well, if you need any help, you know where to find me. I'm not sure I do. But thank you, all the same.
Це забавно. Якщо потрібна буде допомога, то ти знаєш, де мене знайти. Я не впевнений, що я знаю, де тебе знайти, але я спробую. Да. Так, а тепер нам треба з братом, да, там побалакати. Ah, Clive. You wanted to talk? The man I was watching earlier, the one speaking to my sister. He represents the Silver Peak Consortium. It's one of the bigger trading houses. I don't think I've heard of them. Well, every trader in Dharmekia has. They operate across the length and breadth of the Republic. And they're still expanding. They've been trying to get Eloise to join their ranks for some time now. And judging by her reaction earlier, I'd say she had half a mind to accept their latest offer. And you'd rather she didn't? I would rather she did what makes her happy. And I would never deny her such an opportunity. Eloise saved me from slavery. And we have striven to save others like me ever since. But this was not the life my sister wanted, nor the one she deserves. I won't let her give up on her dreams again for my sake. She freed me from my bonds. And she must be freed from hers in turn. You're a good man, Theo. I have always been grateful for what my sister did for me. And I want to repay the favor by letting her live her own life. But each time an opportunity to do just that arises, she turns it down. For my sake. She loves you. And I love her. Which is why I want this time to be different. To show her that I don't need to be watched over anymore. Though I'm sure I'll still need some help from time to time. I trust that I can count on you. Always. Thank you, Clive. Well then, I had better get back to work. These bearers aren't going to move themselves. That's a job for the Crimson Caravans. Так, щось я, якщо чесно, не зовсім зрозумів. Це, напевно, через те, що я прослухав з самого початку, да? Те, що вони там базікали. Що цей чувак, з яким спілкувалася його сестра, він принадлежить якомусь там великому дому торговцю в Далмакійській республіці, самому великому. І що вони пропонували її сестрі бути, ну, приєднатися, так розумію, до цього клану, але вона відмовлялася, і він сподівається, що вона потім прийме acceptance, да, від них. Щось таке незрозуміло, а він, типу, вона, сестра допомогла звільнити його з рабства, і він за це, через це, ну, боже мій. І він через це буде все життя вдячний, да, сестрі. Тож, я от просто не зрозумів, до чого він це веде. Що? Треба щось замочити той клан, чи що? Так, окей, давайте подивимось, де це. Засінкали Далмакія, да? Земан, коротше, цей от знаходиться в Сікл Далмакія. А цей The Man in Black, і тоді в чорному, боже мій. О, боже мій. Більшість чорних щитів, які шпигували за загубленим, які шпигували за Лостінгом, да, за нашим загубленим містом, були забрані потопом. Однак, за нашими даними, один з них досі живий, і його злий наглядач продовжує прирікати на жахливу смерть кожного носія, да, байера, який наближається до його схованки занадто близько. На жаль, до цього часу він виявився більш ніж гідним суперником для руйників прокляття, посланих вбити його. Lost Wing Sabrikyu і Location, да? І це от Далмакійська республіка. Коротше, друзі, ми з вами, я це, да, буду монтувати. Йдемо, коротше, шукати Пітушару спочатку, да, в Далмакійську республіку. Побачимося з вами, коли я його знайду. Де ця курва?
О! А ми сюди наче не заходили, да? Ну да. Я маю на увазі навіть раніше не заходили. Ну слухайте, ранок. Тобто він, типу, не такий та й слабенький повинен бути. Вау, прикольно. Тогл, бачите, да? Красиво. Так. Непогано. Ого. Ого, ніфіга собі, непогано так. Чекобот, блін. Має магію вогню, чи як там правильно сказати. Nice try. Добра спроба. Але не вийшло з петушара. Слухай, та коли ж ти там цей воблин? Ай-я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 й! Ніфіга собі. Ай, тихо. На це. Та бляха. Блін, я іноді путаю, яка саме в мене, блін, обілка зараз включена. Так. Так, камон. Блин, та ти дістав. Ти дійсно, в тебе один скіл тільки і все? Більше, блин, нема ніякого. Ух ти, блин, ніфіга собі, він все ж таки дійсно сильно б'є. Та ти дістав. Короче, бляха. Ну да, блядь, какого біса? Блядь, однокнопочна херня. Дивись, блядь, він просто нахер кастує постійно. Та ти, блядь, заїбав. Блядь, я просто в ахі. У тебе що, залагало, бляха? Я не можу зрозуміти. Це Limit Breaker. Gouge for 33 seconds. Все, боже ж ти мій. Я все зрозумів нарешті, що це таке. Ти задовбав, курва, бляха. Зараз тут буде піздарики. Однокнопочна фігня, блін. А, тепер моя черга, бляха. Іди в сраку. І на тобі, курва, бляха. Ну все. Ну да, до речі, ні, ну чесно, він такий, блін, цим от момент той був, да, коли він просто тупо одну кнопку натискав постійно, то да. Він такий важкий був. Цей момент. Був важкий, не спорю. Так, ну все, ми з цим впоралися, друзі. Ми з цим впоралися. Тепер треба піти в Лостовінг, так. І там ще якийсь Man in Black, да, нас чекає. Але спочатку треба піти купити Польщини, да? Still alive, are ya? Так. If you're gonna buy some, be quick about it. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Так, да, бачите, в мене взагалі нема хайпойшена, блін. You're rubbing me blind, you know. Офігеть. It'd better all be here. Ну і да, і You're rubbing цей, me blind, you він мене know. врятував, до речі. Так, і вони сказали, що він знаходиться в Лоствінгі, правильно?
що цей чувак, він виживший з Black Shield'ов, і він і досі, коротше, і досі вистежує, коротше, берів і, коротше, буває всіх, хто до нього наближається. Так, ну ладно, друзі, піду його шукати. Да. Так що давайте побачимося, коли його знайду. Так. Коротше, друзі, да, я з цього міста, я вже, цей Лоствінг дійсно облазив, просто піпець. Дивіться, що я знайшов, Тут, оказується, є якийсь потайний прохід, якого я... О, тут є вихід навіть. Прикольно. От Лоствінг дійсно, він треш. Ми тут наче раніше були. Чи не були? Коротше, що це за... Дійсно, тут якісь катакомби, Де ми взагалі? Я не знаю, куди я йду. Просто я вирішив тут вас записати, тому що таке враження, що наче ми його зараз зустрінемо, тому що інших місць в Лоствінгі я не бачив. Так, де ми? Да, напевно там він і буде, дивіться. А що це таке, Ми тут раніше наче не гуляли. Ні, ми гуляли, пам'ятаєте, була місія. Йо-моє. Ого, це він? Здорово, дядя. Да, пам'ятаєте, ми, коротше, тут один раз були, коли, друга місія чи яка там, я вже забув, якщо чесно, за нею. Да. Зараз, друже, зараз. Зараз все буде. Непогано, Ого! Ого, друже! Вау! Так. Знаєте, ранг Б, але він потужний, бляха. Камон! Ого, боже ж ти мій. Да, він не слабий, якщо чесно. Так, зараз ми кинемо все, що тільки в нас є. Так. Опа. Ну все, чувак, тобі хана. О, фух. Ну такий, не слабий, якщо чесно. Не слабий. Да, я загадав це місце. Ми тут Гаруду зустріли. Угу. Скарватіта, прикольно, мені це надо. Your work here is done. Да. Да, і Гаруда десь на горі тут стояла. Я згадав. Прикольно. Так, да, ми тут були, да, були тільки, точніше, один раз, і я вже забув про це. Так, коротше, ми все зробили. Да. Ми всіх перемогли. Йдемо на базу. Що там у нас далі? За планом.
Що там у нас далі за планом? Так. Бачите, є якісь записки, і то, і сьо, коротше, все в нас є. Cole said it was an army of Akashic. What will happen How to are we these supposed to do our duty when the hills are crawling with Akashic and the valleys are full of ether? Oh, I wasn't expecting you back so. Так, давайте. Talisman of Here you Priming. are. Та ти що? The Chapman. Best of luck out there, Sid. Так. Йдемо, подивимося на письмо, да, яке нам прийшло. Ой. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Да, і напевно на цьому будемо, друзі, завершувати цей випуск. В принципі, да. О, слухайте, ось він, Оскар, боже ти мій, Оскар, друже, я тебе шукав. Як My ти? Lord Marquis, I heard about Istpul. That some of my fellow guardians are to build a new home there, both for themselves and for Madame Martha's bearers. Is it true? It's true. The village is to be rebuilt. I have many fond memories of Istpul. When I was a child, we would visit my aunt and uncle often. They would lavish attention upon me as if I were the son they never had. I went to see Aunt Hannah after my uncle passed away, but not nearly as often as I should have. Oscar, I'd like you to assist Sir Wade in the rebuilding efforts. But my lord, my training is not yet complete. I couldn't possibly. I warned you I might not be the easiest of masters, but I'm not as hard-hearted as that. Go. Be with your aunt. Rebuild her home. Is what she would have wanted. Yes, my lord. Thank you, my lord. Да, прикольно, чувак такий прийшов навчитися, да? I will not forget this kindness, my lord. Прийшов навчитися, да. Пробув тут там декілька днів, да, і я такий, та все, коротше, вирі давай, бля. Відбудовує місто. Та ти що? Так, ну коротше, хто там нам написав? Напевно, Отто. Ну да. А, ні, о, боже мой, я їх путаю. Не Отто, а цей Квінтен, блін. Я не можу навіть почати дякувати вам за все, що ви зробили для Лоствінга. Тож, замість незручної подяки, я насилаю вам кілька бочок вина наступного сезону. Сподіваюсь, вони нарешті відключать вас від пинного чату, якого ви і ваші рідні так жадаєте. Квінтен. I can only hope they finally turn off you that form you, swill you and yours are covered. Коротше, да, він нам надіслав вина, і гадаю, що ми трохи забудемося, коротше, да. І відпочинемо. Ну що, друзі, да, напевно, на цьому будемо завершувати. Ми вже 1,5 години записуємо, да, це багато. Так що ми, да, сьогодні побігли, виконали декілька дійсно цікавих допоміжних завдань. Тож, побачимося в наступному випуску. Нагадую про коментарі, подобайки, підписки. І найголовніше, друзі, да прибуде з вами сила. May the force be with you always. Bye-bye.